Олександрові перебило ноги на Куп'янському напрямку. Ліву уламок прошив наскрізь, у правій розірвав зв'язки у коліні, відірвало палець. Ну, воно було в два рази більше. І нога була в два рази більше, щоб не можна було ні взутися, нічого. Олександр не міг стояти на ногах. Йому зробили кілька операцій. Нині чоловік вчиться ходити наново. Результат є на лице, бо я зразу, в мене нога була спухша така. Я мало на неї ступав, на костилях підмишечних. Скакав на нозі одній, а зараз от вже поміняв машину, як кажеться. Щодня сотні вправ. Тільки так Олександру вдалося стати на ноги. Ми його спочатку ставили на мотошину. Досягли ми там максимального кута 123 градуса. Тоді вже ми перейшли на велосипед і вже їздимо на велосипеді. Так само пацієнт був не дуже витривалим, не міг довго працювати, швидко втомлювався. Ми це збільшили, ми можемо тепер займатися до години часу. Знову вчиться ходити і Андрій. Уламком йому перебило тазові кістки. Потрапила міна незадалеко від нас, розірвалася, отримав поранення. Якраз це повезло, що рядом був похідний підвал, встиг в нього спуститися. Надав собі першу медичну допомогу, турнікет наклав на руку, а рана, котра була в тазу, я відчув тільки удар по тазу, а те, що мене прошило наскрізь, то я і не відчув навіть. Андрій вже місяць проходить реабілітацію після поранення та лікування. Кожна вправа дається важко. Чоловік бореться із внутрішнім страхом та болем, які поступово відступають. Важко? Важко. А раніше цей рух ми взагалі не могли робити, бо не вистачало сили. Якщо сюди я приїхав на каталці, то тут я перейшов чисто на милиці і навіть мене навчили ходити без них. Задоволені прогресом пацієнтів і реабілітологи. У кожного з них було в тій чи іншій мірі неврологічний дефіцит по сідничному нерву. В силу того, що нога не допрацьовувала, вже були ознаки формування м'язових атрофій. На цьому відео Володимир ледь тримає чашку. Вже за два тижні чоловік бере у руки півкілограмову гантель. Доверху, молодець. Взагалі було 8 осколкових поранень. Ну, 2 в плечко, ліва рука 3, 2 нога і права рука. Ну, саме більш пострадала це права рука через те, що було майже відірвано великий палець і пошкоджені вказівний і середній. Ну і саме зап'ястя було також дуже сильно пошкоджено. Медикам вдалося врятувати чоловікові великий палець. Нині разом з реабілітологами розробляє травмовану руку. Виконує вправи на спеціальному стенді, який допомагає у відновленні дрібної моторики. Повністю все відкриєш і відкриєш. О, молодець. Покращення взагалі в моториці, не така рука чутлива стає. Чим більше працює, тим менш чутлива рука. Вже я можу до неї там спокійно доторкатися, неї щось брати, а раніше цього взагалі нічого не було. Ну і великим пальцем також вже почав трішки ворушити. Головне в реабілітації – бажання і віра в свої сили, вважає військовий психолог Анатолій Черенков. Тому після тяжких поранень та лікування важливо вмотивувати пацієнтів до дій. Думки починають формувати наш фізичний стан. Тому що цей травматичний досвід, він повинен стати для нас от тим трампліном і тим досвідом, який зможе нам дозволити планувати, як кажуть, краще майбутнє, до якого ми всі йдемо. Щомісяця медики реабілітаційного центру допомагають відновитися та оздоровитися близько 50 військовослужбовцям. Сергій Вендін, Андрій Гнатюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, єдині новини.